Чи будуть якісь наслідки, якщо за час карантину ви ще ні разу не платили податки та не здавали звіти, розказую у цьому відео. Обов'язково додивіться його до кінця, щоб дізнатися дуже важливий один нюанс. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. З березня 2020 року, як почався карантин, прийняли багато пільг для бізнесу, і дуже важливі серед них – це мораторій на проведення перевірок, а також заборона накладати штраф та пеню за порушення податкового законодавства. Статтею 52.1 розділу 10 прикінцевих перехідних положень Податкового кодексу встановлено, що з початку карантину та до його завершення заборонено накладати штраф та пеню за порушення податкового законодавства. Простими словами, це означає, якщо ви, наприклад, не подали звіт або не сплатили податок, хоча мали, за це не будуть накладати ні штраф, ні пеню в зв'язку якраз з карантинними пільгами для бізнесу. Давайте перейдемо до прикладу. Візьмемо, наприклад, що ви юридична особа, у вас є працівники, проте за цих працівників під час карантину ви ще ні разу не заплатили податки, а також не здали звіти. В даному випадку виглядає, що у вас є два порушення. По-перше, це прострочення строку здачі звіту. Ви мали здавати за кожен місяць, проте ні разу не здали. Також це прострочення сплати податків за працівників. Виходить так, що порушення по факту у вас є, але мораторій на перевірки не дозволяє ці порушення виявити. Навіть якщо якось станеться так, що ці порушення будуть виявлені, то за ці порушення не можна накладати ні штраф, ні пеню, поки не закінчиться карантин. Проте, зверніть увагу на одну особливість. Ці порушення потрібно виправити до моменту закінчення карантину. Тобто, якщо карантин закінчиться завтра, сьогодні ви виправили порушення, все окей. Якщо карантин закінчився завтра і завтра ви ці порушення виправили, то тоді на ці порушення вже може бути накладено і штраф, і пеню, оскільки виправлення відбулося невчасно. Аналогічно цю норму щодо штрафу і пені можна застосувати до будь-яких інших порушень. Наприклад, ви фізична особа-підприємець на другій групі, кожного місяця були зобов'язані платити єдиний податок та ЄСВ. Ні разу ще не платили ні єдиний податок, ні ЄСВ. Нічого страшного, ні штрафу, ні пені за це не буде. Більше того, вас навіть не зможуть позбавити спрощеної системи оподаткування, тому що є мораторій на проведення перевірок. Тобто, по факту, як бачите, законодавчі строки для сплати податків не відмінили. Вони є, і в ці строки податків все рівно треба сплачувати, бо податки як такі не відмінені. Проте, якщо ви не сплатите в ці строки податки, штрафу і пені не буде. До речі, багато ФОПів помітили, що вони податки платять вчасно, але в електронному кабінеті платника в стані розрахунку з бюджетом вони показують як переплачено. Тобто податки з ФОПа, які він заплатив, не стягують. Це якраз з цією нормою закону, в зв'язку з забороною мораторію, штрафів та пені, податки поки що не стягуються і висвічується переплата по податках. Проте тут є дуже один важливий нюанс, який не можна пропустити. В законі є виняток, у яких випадках може бути застосовано штраф та пеня, а також у яких випадках може бути проведена перевірка. Наприклад, саме банальне, станом на зараз вже дозволили здійснювати перевірку інспекторам з Держпраці, тобто встановили вже виняток для них. Крім того, в Податковому кодексі встановлено виняток, що для ПДВ, для рентної плати і для акцизного податку штрафи і пеня за прострочку сплати застосовуються. Крім того, предмет перевірки щодо ПДВ, акцизного податку, рентної плати може бути здійснено. Відповідно, перевірку як таку по цих податках теж можна зробити і виявити порушення. Крім того, треба звернути увагу, що скоріш за все ще до закінчення карантину будуть вводити нові винятки. Тому це слід не пропустити, уважно за цим слідкувати, щоб не вийшло так, що ви отримали штраф і пеню за те, що не платили податок чи не подали якийсь звіт. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Ви змогли зрозуміти наслідки несплати податків та нездачі звітності під час карантину та карантинних пільг. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.